Хай ця благодать, Боже, сходить на ціле наше місто. Хай більша благодать буде на церквах, Боже, в цьому місті. І цей град, Київ, Боже, хай буде столицею справжнього християнства, Боже, світла, яке буде на всю нашу країну і на Європу, і до краю землі, Господи. Благослови нас, Господи, щоб ми були світлом для цього світу. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.